нашим деоператору, і так нам потрібно всім, хто хоче виграти приз. Тому що конкурс у нас, звичайно, закінчиться тим, що хтось отримає приз. І давайте оплески для старости. Він буде експертом. Так, скільки у нас вже є дівчат? Так, 2, 4, 6, 8, ще двоє. Марійка! І так, оплески для Марійки. Марійка приєднується до нас. Ви бачите, вже пані Наталя бере під руку старосту. Тітка моя, я її не піддамся. Добре, але давайте чесно, без фальсифікацій, чесно, об'єктивно і незалежно. Перше селфі зробити із мужчиною в вишиванці, але староста не стосується. Не стосується старости. Не стосується. Староста, не виймайте. Шукає в вишиванці мужчину. Що, не буває? Зупиняється, нема жодного мужчини у вишиванці. Тоді жінка у вишиванці! Жінку, жінку, шукаємо жінку у вишиванці! Жінку! Там є жінка у вишиванці, там є! Так, зараз і стане. Так, все, стоп! І так, молодці, я прошу повернутися всіх учасниць. Це була репетиція, насправді. Це була репетиція. Мужчина вишиванці сідає за стіл. Корупція, тут вишиванці. І наступне селфі все ж таки з мужчиною вишиванці! Давай! Молодці! Ви подивіться, який щасливий мужчина вишиванці! Ви подивіться, який він став щасливий після того, як ці всі дівчата з ним зробили селфі. Добре, ви стоїте вдвох. Ви стоїте вдвох, але ви маєте визначити, котра прибігла остання. Але вона не знімається зі мною. Так, старостами не зніматися. Так, наступне селфі з вусатою мужчиною. Вусато шукає. Важко визначити, котра остання, тому я кличу на допомогу першого дружбу. Перший дружба іде допомагати. Все ж таки всі біжуть до старостів обох тепер. Я не бачив, котра остання. Це була перша! Це була перша, вона вас обіймала, всі люди бачили. І так, наступний серфі з лисим! Шукай лисого! Ну, але вона сфотографувала з музикантом. Я вже не хочу. Ви були перші. Так. Слиці музиканти, я не знаю, я зроблю поблажку цій жінці в червоному, але остання поблажка, більше поблажок не буде. І так, наступний селфі з бородатим. Бородатим шукаємо, друзі, котра була остання, то вже треба визначатися. Вона, я бачив, була третя. Ні, ну ладно, все. Явка, це останній раз. Дружба, ходи сюди, дружба. Дружба, дружба, ходи сюди. Ні, ну так ходи плутається в показах. Ходи сюди, стоїш тут вон. Дружба, ходи сюди, стоїш тут, все. З боку стоїш і більше ніяких фальсифікацій. Добре? Це останній раз. Це останній раз. Заберіть дитину, щоб не збили з ніг. І так, все, все. І так, наступне серце з мужчини в окулярах! В окулярах, ще в окулярах, мужчину! Стоп! Всі прибігли, так? Як звати? Юля. Давайте поаплодуємо Юлі, вона дуже старалася. Молодець. Молодець, Юля. Наступне серфі з мужчиною з бабочкою.
показали, ну що ж. Так, на жаль, я бачив, я теж бачив, як звати? Соломія! Оплески для Соломії, молодець, старалася, дуже добре все виконали, так. Але наступне селфі буде з офіціантом, офіціантом. Чи не всі? Ні, чесно казати. Ти бачив котра? Кажи котра. Оця? Як звати? Соломія. Ще одна Соломія. Скільки нас Соломії? Ще одна Соломія області. То моя доня. Ну давайте, поголодуємо в старості. Його прекрасна, чудова доня. Я чесно кажу, його підкупити. Ну, але він не підкуплений, подивіться на нього. Подивіться на цього чоловіка. Настоящий президент. Так, ми його будемо обирати на виборах. Спочатку депутатом місцевої ради. А далі перевіряючи всі роки. Так. І так, наступне селфі з дитиною! Дівчина в чорненькому, так? Як звати? Ірина. Оплески для Іриночки! Оплески для Іриночки! І так, ну що ж, стільки нас вже учасниця. Наступне селфі дуже складне. Наступне селфі з мужчиною на підлозі! Шукай мужчину! Ні, вона не може! Я в шоці. Мене наш мікрофон перестав робити. Я кричав у мікрофон насправді. Я, до речі, кричав у мікрофон. Він перестав працювати. Я піднявся і запрацював. Так, ну що, дівчина в червоному, так? Як звати? Уляна, оплески для Уляни. Вона старалася. Петра мене так вдруло на землю. Я не поняв. І так, на сутне сати з мужчиною, який п'є горілку. Він вже п'є горілку. Стакан підняв. Друга дружечка, як звати? Віка. Вікторія Облески! Наступне селфі з мужчиною під столом! Під столом з мужчиною! Дивіться, що робиться? Та написано, я тобі. Щось. Одночасно було. То було одночасно. Наступне селфі з молодою парою! І так, ну хто? Ну що, була остання? Хто? Котра остання? А ось, давайте побудуємо. І у нас залишається троє селфіманок. Хто у нас найбільші селфіманки? Хто найчастіше виставляє, напевно, в Інстаграмі, в Фейсбуці, в інших соціальних мережах? Так, дівчатка, представтеся, будь ласка. Юля. Марта і? Іванка. Юля, Марта, Іванка, Облески! І так, музика на старт! Увага! Поїхали! Якомога більше з різними гостями, швиденько працюємо. Музика лунає рівно одну хвилину. Шановні гості, не забуваємо посміхатися на фотографії, тому що всі фотографії, можливо, попадуть в інтернет. Друзі, тепер немає, знаєте, хто прибіг перший. Пан Олег буде рахувати кого? У Марти. І так. 8, 9, 10, 11, 12. Я в шоці. 34 розбита.
одно видно з ким? Але видно з ким. Видно з ким, очі чітко, структура обличчя рахуємо. Бабуся була на сцені, тоді 35 селфі! Марта Опецький! І так, Юлія, це одна й та сама. Два рази одна й та сама, поїхали далі. Ні, це не рахується, стартова не рахується. Один, два, три, чотири. Ще раз. Ще раз! Спочатку! Тут спори розуміють мати. Так, я зараховую. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. І так, 21 селфі Юлії Облески! Так. І так, Іванка, стартова фотографії. Один, два, три, чотири, п'ять, 20, 21. Стоп, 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 стоп. Чому ви нас перебили, я не розумію? Я чого перебив? Та дівчинка, котра зі мною працювала, вона всі свої фотки викладала з гостями. А тут є дуже багато фоток без гостей. Просто гостя. Так. Ні-ні-ні, справа в тому ми зараховували як одну. Боротьба, друзі. Оце боротьба. Молодець. Ну, давайте так, тоді так. Селфі – це я і ще хтось, так? Якщо не тільки хтось, а мене нема, то це вже не селфі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19 рахується все. 24. І так, 24 селфі у Іванки! Що ж, у нас все ж таки є переможниця, а хто у нас набрав там 35 сантів, це наша дружечка Олексі! Так, ворхуємо для нашої дружки. Ворхуємо Олексі, так, друге місце, кого у нас? 24, так, а в тебе скільки було? 21, так, ну, друге місце, 24, Іванка! Ну і Юля, утішительний приз, хопиться! Хопиться, утішительний приз, непоганий приз також, трошки міцніший, але все ж таки. Шановні молодята і наші гості, давайте поаплодуємо всім учасницям, бо вони всі старались зі цього голосу. Я хочу звернути увагу на те, що ці призи ви забираєте додому. Так, ви сьогодні їх не п'єте, завтра ви п'єте, післязавтра вдома ви п'єте. Так, післязавтра ви собі вдома ви п'єте. Так, старости потім отримують свої призи пізніше, так, коли там, що лишиться з весілля. І так, ну що ж, всі гості, які сьогодні попали сьогодні на ці світлини, які робили наші учасниці, звичайно, якщо наші молодята створять у Вайбері групу, і всі учасники нашого конкурсу скинуть фотографії, так, то ви будете мати весь архів цих сьогодні гарних моментів на нашому святі.